Всім доброго ранку, я тут собі зробила капучино, і в мене тут вариться кашка. Ось така дуже класна. На вулиці, як засвітило, жара, тепло, 19 градусів. Я вже вийшла, їду на масаж. У мене такі вуха клоповики, та резинка мені так натякує, капець. У нас така класна погода, але трошки вітер є. Йду на маршрутку, йду на 29-й. 5-го нема, відмінили, і вже давно відмінили, десь 3 тижні тому. У нас тільки їздить 40-й і 29-й. Не знаю, скільки я буду чекала 29-му, бо мені треба в центр заїхати, а потім з центру на Тополя. Ой, я як згадую, який то буде масаж, чесно, мені аж погано стає. Дітки мої з сестрою, а як на вулиці, файно. Так класно. Але завтра вже дощі передають. Буде дощ падати. Дивіться, яка красота. Я на 8-му поверсі. О, там дві швидкі стоять. А я чекаю лікаря. Я чекаю десь годину часу. А я чекаю. І ніяк не можу дочекатися. Десь годину чекаю. Я так пити хочу щось. Дуже хочу. Арсенка тут зубку їсть, сладка макарошки з котлеткою, ням-ням, а я тортик. Гамай-гамай, диви, як ти порозливався, повмазувався. Ми вийшли трошки на подвір'я. Злата там, Арсенко. Во, їде Злата. Боже. Мама, подивись. Мама, пішли на хвілку. Я тобі зараз показувала. Пішли. Куди? Мама, йди сюди. Йду. Арсен за нею тільки. Приїжджає, сама розвертається. Що? Кажу, на гірку приїжджає, сама розвертається і спускається назад. Навіть не зупиняє. Помаленьку злотусь. Тебе Арсенко. Так ноги ще підіймає. Злата! Приземлення монтажу. Та, на вечір захотіли погуляти. На робрення не розбудуємо. Ні, я. Яна! Там лопне камера. Я розок. Га? Я розок. Угу.
А не повне лохне. Дай ролики тоді. Ролики внизу? Так. Внизу, там, біля коляски ролики. Ні, мені голова щось болить. Па-па. А що, Віталік не йде? Ні. Привіт, привіт. Відкрити двері. Андрій. Ти чого так гримаєш? Він зі мною. На. Катайся на конику. Сідай. Ой, да-да. Ой, да-да. А я тут сижу. У мене щось так голова розболілася на ніч. Думаю, чи то піти таблетку випити, чи що. Ти на ослику? Ти на ослику? Арсен, куди ти так поцарапався? На лобіку, га? Не ломай. Не можна. Все. Сенька. Я тут хочу льон зробити. Зварити. Дайте цепочку, можна зробити. Треба на сиру положити і не рухати її. Як я запарюю льон? На 1 літру води 3 столових ложки льону. Закриваємо кришечкою, накриваємо рушником і на цілу ніч воно настоюється. І на наступний день протягом дня я його випиваю. Льон запарю. Будеш завтра льон пити? Який льон? Ось такий чайочок, як мама запарювала. Так. А ми нельзя на собі. Ні, затиска, тому що бачиш, тут треба пропорції. Раз, два, три. Закривай. А він тебе закінчиться. Він вже закінчився. Майже. Вже на другий раз. Копись нову? Так, копись нову. І заливаємо кипятком. Затуся, забери, будь ласка, ручки, бо мама кипятком буде заливати. Минут. Не минут, а хвилин. Ага. І не 10 хвилин, а цілу ніч. Що? Цілу ніч. Що? І все. І на наступний день я протягом дня його випиваю. Так? А що я заливаю? Ой, кажу заливаю. Закриваю рушником. Бачите, тут дирочка є. І воно випарюється. Зараз закриємо рушничком. Ти потім мене повирізати? Ні, я не буду вирізати нічого. У нас вже майже 11:30. Будемо ти спали? Ні. То, треба вже спати, кислотуся. А ти скоро починаєшся. Угу, мама скоро починається. Диви. Це від твого пікемона. Так, пікемона. Давайте ти хвостики твої знімлю, щоб вони тебе не тиснули. Коли ти будеш спати. А наша ця штука? Штучка. Чесно, я вже не пам'ятаю, від чого вона. Наша від чого? А, там, давай. Та воно так запихається.
Окей. І тут чорна плітка. А нас? Я не пам'ятаю, для чого це зробили. Ой, я буду спати. Ой. Мама, хочеш чати? Не хочу. Що, йди сядь спати. Ти їсти хочеш? Так. А ти тобі їсти? Так, що є. Зубка є. Хочеш зубку? Ні. Є цвітна капуста. Багато чого є. Є котлети, макарошки. Що там ще є? Я вже навіть не пам'ятаю, що там ще є. Холодець є. Холодець. Хочеш холодець? Ти любиш холодець? Макарони є. Або хочеш, я тобі гречку зварю. Так. А сметанка є? Є. Добре, люблю гречку. Тільки будемо знімати. Ми ще не будемо виключати. Мама ще буде довго і довго роботити з вами. Зараз. Зараз мама вас вийшла мені. Я йду ближче. Давай тебе хвостики знімаю. Хвості. А ви знаєте, в мене тут такі покоточки, де я дозволила мамі мультики, і там були, як там, такі класні палички, там мені попасть багато таких поколів. Так, нам треба грати, поважай. Є гречка. Зараз я гречку промийду. Мама, скільки мене волосся на плоті несе. Вот такие волосы у мамы. А, не кручено. Это не кручено. Вот здесь я. Здесь я велика. Все. Промыли гречку, зараз водичку закипичкай, да я посолю. Можна пальчиком? Ні, не можна. А, гаряче. Всім привіт! Ми на каналі СТБ. Ви на каналі СТБ? Ні, ви на каналі Куса Фемелі. Так. І ми на каналі Фусі Кемелі. Куса Фемелі, Златка, не Кемелі. Куса Фемелі. І ми на каналі Куса Фемелі! О, правильно, молодець! Дивіться! Златка! Що він тут дивиться? Я так посихаю. Я зараз гречку варю. Ну, що зараз їсти? Що? Яка довгина? 11 по 11, 15 по 11, майже під 12. Ну, як майже, ну майже. Мама, чому ти... Мама, чому ти бусечик зняла? Що зняла? О, бусечик мій. Що ти подарила? Ось такий. Писать. У мене є такі самі, як у мами. Та воно мені буде злетіло. І все. А так я позухаю. Такі покольчики. Класно. Доварюю я тут гречку. І включилася, щоб з вами попрощатися. Всім дякую за перегляди. Доброї ночі. І всім па-па.